Затишний котедж з панорамним видом на Говерлу та Петрос посеред столітнього карпатського лісу з чудовими сусідами та високим рівнем безпеки. Саме про таке життя мріли Смерекові, і здійснити цю мрію змогли у Скогур. Відтепер ранки родина зустрічає на терасі, а вечори проводить у вітальні з великим диваном та панорамними вікнами. Коли Смерекові надовго покидають домівку, вони не хвилюються про котедж, адже про нього подбає Скогур. За бажанням родини, компанія буде здавати їх будинок в оренду для туристів, а сім'я отримуватиме пасивний прибуток, повну фінансову звітність та можливість приїздити в котедж, коли захоче. Скогур потурбується про все. Маркетинг і рекламу, клінінг і ремонт, сервіс та інфраструктуру. І головне, власнику нічого не потрібно робити. Гроші від оренди просто будуть надходити йому на рахунок щомісяця. Смерекові вже насолоджуються мальовничими Карпатами та перевагами котеджів Скогур. Приєднуйтесь і ви!